Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі во Христі! Ми пройшли хресну дорогу, і на цій хресній дорозі, знаєте, завжди треба собі робити якесь намірення. Я хочу вас на самім початку оцього посту, так, сказати от такі речі, дуже важні, щоб ми чули один одного. Я постараюся вам розказати, і щоб ми зрозуміли, чому це так важливо. Ми дуже часто чуємо, знаєте, від людей: «Ти мене не розумієш, ти мене не розумієш». Ну, як? І от люди кричуть: «Розпни його, розпни! На смерть його! Відпусти на Вараву!» Ми такі думаємо: «Ну як так? Ну чому так?» Я вам приведу приклад. Ви знаєте, ну не то, що мали, і тепер так само. Я дуже любив дивитися фільми, де тварини говорять. Там песик говорить, чи там ще щось там. Є там таке кіно «Доктор Дулітл», так? І там він доктор, який вміє говорити з тваринами. Таке цікава така річ. Але це в кіно тільки. В кіно ти дивишся на тваринку, вона тебе розуміє, з тобою говорить, навіть жартує там, ще щось. Але давайте розглянемо так питання, що от тварина розуміє нашу мову, так? Лев, наприклад. І ви з ним хочете поговорити. Ви йому кажете, що зебру їсти не можна, а то можна. І він на нашій мові, ну зрозумілій, навіть до нас українською мовою скаже то, що він хоче сказати. Але ми його взагалі не зрозуміємо. Тому що в нього інші категорії мислення. Він так живе. Для нього інші є цінності, сприйняття світу, світогляд. Він нас не зрозуміє, навіть якщо буде говорити до нас українською мовою, ми до нього. Лев нас не зрозуміє. А якщо би, наприклад, лев говорив із жирафом на одній мові, вони би теж один одного не зрозуміли. У них інший спосіб життя. Та їсть листочки високо з дерева, а він там, і вони не знайдуть спільної мови. Та навіть люди, які знають одну мову і спільно на одній мові часом розмовляють, і один одного не розуміють. Через те, що у нас різні цінності, різні категорії мислення, різні пріоритети, різний рівень інтелекту і всього іншого. Ми різні. Чи хоче Бог, щоб ми були всі однакові? Ні. Бог нас любить за нашу різність. Але Він дав нам можливість, щоб ми один одного розуміли. Всі однаково ми хочемо, щоб нас любили. Всі ми потребуємо співчуття, підтримки, доброти. А де її брати? Джерелом цього є Ісус Христос. І у хресній дорозі дуже виразно це відчувається. Ті люди, які близькі до Христа, ті, які далекі від Нього, Симеон, який помагає нести хрест, жінки єрусалимські, співчувають йому: «Боже, як його б'ють, як він побитий, подивися, подивися, як вінок вп'явся в голову, подивися, як він тече по ньому та кров, а ліва рука так кровоточить, напевно, йому розбили його отою нагайкою».
А Христос каже: дочки Єрусалимські, не наді мною плачте, а над собою. Господи, ми тепер розуміємо, чому ми тебе не розуміємо. Ми тепер розуміємо, що ми тебе не почули. Бо ми, Боже, ще тільки на дорозі до тебе. Я дуже часто чую, знаєте, Господи, чому ти не вмішаєшся, цю війну не зупиниш? Боже, чому це люди гинуть, діти гинуть, невинні, крапко, нічого не винні? Де той Бог? Ми хоронили військового, і на похороні до мене мама підходить. Де ваш Бог? Як він допустив? Моя син, моя кровиночка загинула. Де той Бог? Так як я би говорив з Левом, на освіт, світогляд, так само часто люди один до одного одною тою самою мовою говоримо, але про різні речі. Господь Бог прийшов на те, щоб нас урятувати від того всього, що ми наробили. Все, що ми маємо навколо нас, це є наслідок. Наслідок нашої праці, старання і вміння. Що приносить війна? Руйнування, знищення, смерть. Це наслідок нашого вже не старання і вміння, а це наслідок нашої отої спорченості. Це наслідок злоби, це наслідок гріха. І Господь Бог хоче, щоб ми це виправили. Як? Щоб ми побачили, що це є зле. Чи ще хтось, може, сумнівається, що це є зле? Так побачте, в чому є тягар наших гріхів. Це є смерть, це є кров, це є вбивство, це є руйнування нашого майна. Ви скажете, ну то як? Це наша хіба вина, що на нас напали? Це ознака того, що світ є жорстокий. Це ознака того, що у світі існує добро і зло. І нам треба вибирати сторону добра. А добро, я вам кажу, часто із кулаками. Воно мусить себе захищати. Воно мусить себе захищати. І ми захищаємо. І ми боремося. І ми не здаємося. Бо як треба бути витривалим в духовній боротьбі, щоб себе подолати, свої немочі, свої слабкості, так же само приходиться нам сьогодні і відстоювати свою свободу, свою віру, свою землю, своє майно. Бо якщо ми не зупинимо ворога, то він дійде аж до наших західних кордонів. Бо тому що вовк людину не розуміє, навіть якщо будуть говорити на одній мові. Бо вовк є хижак, а людина, вона не є хижаком. Хоча багато людей дуже люблять уподібнюватися до хижаків. Тому продовжуючи цього посту, візьміть собі за основу і запам'ятайте собі ці слова, що мова – це можливість спілкування, але той, з ким ми її спілкуємося, не завжди нас буде розуміти. Будьте до того готові, бо світ міняється добротою, щоб стати кращим, а злом – для того, щоб стати гіршим і жорстокішим. Тому звертаюся до Божих дітей, які чують мене,
які розуміють мене, які знають, що я хочу сказати, слова Божі хочу вам передати, Бога, який за нас віддав своє життя, щоб ми мали життя вічне. Кажу вам ті слова, слова повні вічного життя, слова обітниці спасення, слова, які несуть у світ доброту, слова, які мають міняти світ, щоб світ став добрий. Каже Христос, хто зголодний, дай йому їсти, хто спраглий, дай йому пити, хто не має що одягнути, дай йому одіж. Хтось у лікарні, відвідай його, чини діла милосердя, хтось у тюрмі, прийди до нього. Христос учить нас, щоб ми несли у світ добро, а наше світосприйняття, наш світогляд залежить від того, наскільки ми себе змінимо, наскільки ми станемо ближчими до Бога. І як нас не розуміють часом, не дивуйтеся тому. Будьте як Христос. Ви чули, як Він на хресті прощався? З ким в першу чергу? З тими, що Його розпинали? Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Сьогодні багато таких людей, які роблять багато таких речей, які шкодять людям. Вони не знають, що роблять. І для того, щоб вони пізнали, вони мусять зробити гріх, побачити наслідок гріха, і може потім покаятися і стати іншими, якщо устигнуть. Життя коротке. І всі люди смертні. І, як каже класик, але біда, що часом внезапно смерті. Несподівано смертні. Дорожіть своїм життям, дорожіть своїм часом, використовуйте кожну хвилину свого життя, щоб ставати кращими. Користайтеся святого посту, моліться, дотримуйтеся посту. Це теж жертва. Бо нема жертви, нема ласки. Яка жертва, така і ласка, така і благодать. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!